Вже майже місяць сміття із села не вивозять. Сільський голова каже, цього разу вдалося отримати бодай пояснення від директора Ави Мукачево. Надав недавно мені лист, буквально в четвер зранку юрист його привіз і сказав, що зверталися у комунальне підприємство «Чисте місто», яке знову не дало дозвіл на полігон вивозити побутове сміття. Причина відмови – проведення експертизи біологічних відходів працівниками Держспоживслужби. Як з'ясувалося, ММКП «Чисте місто» під час здійснення захоронення твердих побутових відходів, що вивезли Ави Мукачево, виявили біологічні відходи, які, як виявилось, нібито заборонені для захоронення на полігоні. Ну, не знаю, чи розтин там кішці роблять, чи встановлюють причину смерті. Ситуація не змінилася. Пані Зоряна зізнається, люди втомилися. Що робити зі сміттям, не знають. У мусорник собираємо і все. Хтось палить. Уже появляється, що поярка, міхи викидують люди, мусор куди ж дівати треба. Та держимо в ящику, чекаємо машину, та ми не можемо нарушити екологію. Люди впевнені, таким чином Мукачівська міська влада тисне на них через відмову більшості приєднуватися до Мукачева. Люди, які були за об'єднання попередньо десь налаштовані, зараз категорично не хочуть об'єднувати. От каже, от як нас давлять, каже, це неправильно. Тим часом місцеві таки сподіваються, що сміття врешті вивезуть. Сільський голова каже, стоятимуть до останнього. Я звертаюся і в екологічну інспекцію з проханням допомогти, і в інспекцію у справ споживачів також, тому що ми споживачі являємося на сьогоднішній день і порушують наші права. Тобто скласти руки я не можу. Я буду добиватися того, щоб дали або відповідь чітку, конкретну, або все ж таки відновили вивезення сміття. Редакція М-студіо звернулася з інформаційним запитом до центрального офісу АВЕ щодо ситуації, що склалась.